Старший інспектор вибухотехнічної служби головного управління Нацполіції в області Вадим Розгонюк із перших днів широкомасштабної війни захищає державу. Він отримав важке поранення в зоні бойових дій і пройшов тривале лікування. Про бойовий досвід, службу в поліції та роботу вибухотехніка Вадим Розгонюк розповів кореспондентці МБ. Коли ви брали участь у розмінуванні території на Харківщині, що за собою лишали окупанти? Які це були? Якого це характеру замінування? Що там виявляли? Було дуже багато мінних полів. Ми перед своїми позиціями робили на полях, мінні шлагбауми ставили протитанкові міни, протипіхотні міни. Коли вони лишали свої позиції, дуже багато заміновували різними розтяжками, так само протипіхотними мінами. У кожного є щуп, у кожного є металошукач і у кожного є в голові знання, як правильно працювати. От ми розбиваємося, беремо собі сектора, міношукач, щуп, якщо це дозволяють умови з міношукачем працювати, тому що не завжди міношукач може бути використаний, тому що багато засміченої території, багато там, де йшли бої, там не тільки міни є, а й багато прильотів було, розривало снарядів, тому з металошукачом неможливо працювати, бо іноді на все пишить. Тому в справу йде тільки щуп. І сантиметр за сантиметром ми працюємо. Бувало таке, що за день проходили пару десятків метрів, тому що заміновано все. На розмінуванні ми їздимо по декілька місяців. В основному це 2-3 місяці. І так само ми знаходимося вдома 2-3 місяці. Тому що сапер, він довго працювати не може. Навіть коли в нас йде робота, наприклад, починається робочий день, ми працюємо там не більше півгодини, потім у нас перерва 15 хвилин обов'язково, тому що нам треба бути просто сконцентрованим завжди. Буквально півгодини тебе падає концентрація, ти довго не можеш працювати. Так само і в ротації. Всього декілька місяців, тому що потім починається вже там, пропадає якийсь страх, а страх – це друг сапера. Якщо тебе пропав страх, це дуже-дуже погано. Вчимось, навчаємось, у нас є за ці 2-3 місяці, що ми знаходимося вдома, хлопці часто їздять на навчання за кордон, на навчання по Україні, підвищують свою кваліфікацію. Саме в розмінуванні я був лише на Харківському напрямку, а загалом від початку повномасштабного вторгнення ще в зведеному полку Нацполіції «Сафарі» брав участь майже на всіх напрямках. Проводили ми штурмові дії саме на Київському напрямку, саме перший був. Потім був у нас Сумський напрямок, Харківська і Запорізька область. Це був, отримав вже поранений саме в Запорізькому напрямку. Займаюся я пауерліфтингом, являюсь кандидатом майстра спорту дуже багато років, ще зі школьних років. І, до речі, це дуже мені допомогло під час поранення. Я вже казав це, що спорт не настільки він важливий, як фізично, після поранення саме військовим, поліцейським, які беруть участь в бойових діях, а саме моральний стан. Яка максимальна вага, яку ви піднімали? Уже 270 кілограмів станового тягу з підлоги піднімаю. Це у нас військові боєприпаси, вони всі є вихолочені, так що вони тут у нас знаходяться в нашій міні-колекції. Це всі вони, майже всі були привезені з початку зони антитерористичної операції після повномасштабного вторгнення вже з різних регіонів нашої землі. От це у нас міна ТМ-62Б3, пластикова міна з підривачом МВП, танк, протитанкова міна. От таких мін дуже багато, і дуже багато людей, саме цивільних, підривається на таких мінах. Фермери дуже часто підривались на техніці, комбайнах, тракторах. Слава Богу, коли техніка висока, велика, багато шансів вижити. Якщо це легковий автомобіль, то шансів вижити практично немає. Спрацювання в неї від 120 кілограм. Часто ще зустрічаються у нас такі міни. Це міна ПМН-2, протипіхотна міна. Це вже розчитано на солдатів. Частіше всього це підриваються цивільні люди на них. Сила спрацювання 5-25 кілограм. Ще в нас часто зустрічаються отакі міни-сюрпризи. Наприклад, вони настановлюються під міну ТМ, під танкову міну. І якщо сапер її просто візьме, зніме, підривається ця міна, вона на розвантаження. Вона ставиться зверху груз. Якщо вона піднімається, вона спрацьовує відповідно і ця
з людини не лишається нічого взагалі. Міна протипіхотна МОН-50 встановлюється керованим та некерованим способом проведення в дію міни. Некерованим – це в нас розтяжки. Встановлюється, якщо людина його зриває, міна просто розривається. І той, хто її знімає, там шансів вижити дуже мало, дуже багато уламкових елементів. Ще нас ставлять на розтяжки, наприклад, F1 або RGD5, так само. Людина знімає розтяжку, уламкові елементи просто вбивають людину. І хлопці Херсон розміновували, там, після того, як вони вийшли звідти, там, в кожному приміщенні, в адміністративних приміщеннях, там, де люди мешкали, розтяжок, мін сюрпризів, де хочеш, принтер ставили. Ну, ви представляєте, наскільки це підло з їхнього боку, коли вони знають, що це будуть звичайні люди приходять до себе додому і там знову жити, прибирати це все і жити, а вони це все спеціально ставлять. Міна ПОМ-3 сейсмічним датчиком цілі спрацьовує на крок людини. Тобто, якщо людина підходить ближче, ніж на 10 метрів, ця міна щитує кроки по землі, руху землі, вібраціям і підривається. Тому звертаюсь до людей цивільних. Якщо ви бачите якийсь підозрілий предмет, у жодному разі не потрібно підходити, чіпати, фотографуватись біля цього. Просто, якщо є можливість, викликати або поліцію, або рятувальників, скинути їм геолокацію, якщо є можливість відбити координати, скинути геолокацію, щоб хлопці приїхали, це все розмінували. Якимось будь-яким способом бажано за декілька метрів від боєприпасу позначити це, щоб не забути, щоб хлопці приїхали і знали, що їм робити, куди їм іти.